What is happiness for you? Куда дали? Це вони собі придумали. Але зараз не помню, як вони хочуть там спускатися, бо це мені інтересно. Вони вже все задумують, але то пізно. А, да-да-да-да, зніматися. А то зараз вже прикол. Один раз і потім. Зараз у вас Если я не могу.